Під стіни обласної прокуратури селяни прийшли з плакатами. На них вимога припинити рейдерське захоплення влади в селищній раді. Журналістам Суспільного розповіли, що четвертий рік потерпають від незаконних дій колишньої секретарки сільради Анжели Рябаконь. Зокрема, звинувачують у захопленні влади в Наталівці і створенні нею нелегітимної владної структури. Нарікають на бездіяльність правоохоронців у цій справі. Вже четвертий рік поспіль відкликана за народною ініціативою колишній депутат та секретар сільської ради Рябаконь Анжела Анатоліївна не дає спокою всій громаді. І у цей час, коли записується цей репортаж, вона знаходиться в Запорізькому районному відділенні казначейства, подає документи, скріплені фальшивою печаткою, яка підроблена була ще в 17-му році і доведена прокуратурою області, слідчими органами. Вона користується вже четвертий рік. Таким чином заблокована вся робота виконавчого комітету Наталівської сільської ради. Люди не отримують ні заробітної плати, не можемо проплатити ні за спожитий газ, ні за спожиту електроенергію. Селяни повідомили, що нещодавно Анжела Рябаконь призначила одного з місцевих жителів головним бухгалтером. І з понеділка планує розпочати фінансову діяльність. Вони планують звернутися до прокуратури з клопотанням про арешт казни Наталівської сільради. Кажуть, взагалі не розуміють, чому нелегітимні документи, створені командою Рябаконь, приймаються до розгляду у різних державних інстанціях як дійсні. Ті рішення, які приймають зараз з так називаємо секретарем сільської ради Рябаконь Анжелою Анатоліївною, проводять сесії, приймаються якісь рішення, ці всі рішення, вони нелегітимні. От, і не мають вони ніякої з собою сили. На сьогоднішній день Рябаконь в третій раз внесла себе в реєстр і як голова Наталівської сільської ради. От, і вийшла вона на казначейство, тобто зараз неправомочна сільська рада буде приймати якісь рішення і використовувати бюджет сільської ради, от, і хтось за це повинен відповісти. Нещодавно Анжела Рябаконь коментувала цю ситуацію нашим кореспондентам у селі Лежиному. На сьогоднішній день я також є виконуючий обов'язки Наталівського сільського голови із 15 січня 2020 року. Це доказом цього є витяг з державного реєстру юридичних і фізичних осіб. Підставою для зміни керівника цієї дати, що я назвала, була недовіра, висловлена недовіра депутата Наталівської сільської ради. З поновленням мене на посаді, це історія така, що вже з 2017 року продовжується. В зв'язку з цим нам прийшлось знову подати оголошення, розглянути пропозицію Степненського сільського голови. Документи вже здані в ОДА для перевірки і чекаємо надання висновку. Звинувачення з приводу підроблених печаток, підкупу голосів виборців, ви все це заперечуєте? Це прерогатива не 10 людей давати оцінку цим справам. На це є відповідні органи, на це є суди, ми у правовій державі, то я прошу всіх набратися терпіння і чекати висновку відповідних інстанцій, які цим займаються. З жителями Наталівки та Лежиного готовий спілкуватися і голова прокуратури Запорізької області Володимир Калюга. Про це повідомив сьогодні на прес-конференції. Стосовно Наталівки, дуже побіжно, вже йдучи сюди, знаю ситуацію, знаю, що є кримінальне провадження, знаю, що там є ініціативна група, яка бажає попасти на прийом. Відповідно, я приймаю громадян, є графік, тобто я їм запропоную, якщо вони бажають попасти до мене, то це наступної середи, перша половина дня, згідно з графіку, прийму до цього часу, вивчу провадження, буду готовий спілкуватися. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.